Слава Ісусу Христу і слава Україні! Сьогодні велике християнське свято Різдво Пресвятої Богородиці. Вітаю всіх, хто носить ім'я Марія, всіх вітаю з цим святом, з нами Бог. І ми переможемо, я в цьому впевнений. Івано-Франківську 6 парафій носить ім'я Різдва Пресвятої Богородиці. Мав можливість бути сьогодні в храмах міста Івано-Франківська. Це в селі Хриплин Православної Церкви України і в селі Березівка Української Греко-Католицької Церкви. Також мої заступники і депутати були, хто є тут, були в інших церквах. Тому нехай це свято Різдво Пресвятої Богородиці дарує нам перемогу, бо завжди з нами Марія і завжди з нами Господь. Також хотів би сьогодні, користуючись нагодою, ще раз щиро подякувати нашим Збройним Силам України. Ми чергову допомогу надали нашим військовим вчора, позавчора нашим льотчикам автомобіль передали, сьогодні передали допомогу. Також активно зараз збираємо посилки до кінця наступного тижня. Ми збираємо посилки в напрямку Запоріжжя, Донецького, Харківського напрямку. Наш логістичний центр продовжує роботу, тому приносьте посилки на першому поверсі нашої обласної державної адміністрації, також міської ради. Це спільний проєкт міста Івано-Франківська і спілки волонтерів Прикарпаття, за що я дуже хочу подякувати. Насправді дуже-дуже багато хороших речей ми вже доставили протягом певного періоду часу. Також хотів би відзначити про те, що сьогодні соціальні їдальні працюють далі в місті Івано-Франківську. Є в нас технологічна проблема по 5-й школі. Буквально, я думаю, що з понеділка знову вона відновить свою роботу. Пов'язано з харчуванням і навчанням наших дітей. Ми продовжуємо збільшити кількість дітей, які навчають в офлайн-режимі, але не забуваючи про безпеку наших дітей, тому що це надзвичайно важливо пам'ятати, щоб діти дійсно були в безпеці. Ще одне питання, яке дуже важливо, яке ми цей тиждень пропрацьовували, це підготовка до опалювального сезону. Всіх нас це питання, ми всі переживаємо, тому дуже важливо, щоб мережі були готові, щоб опалення в місті Івано-Франківську з'явилося і централізоване, і був газ. Тому проговорили різні сценарії, були проведені ряд нарад. Єдине, що треба розуміти, прийдеться економити газ, і деякий температурний режим буде нижчий, ніж зазвичай. Також провели нараду щодо підготовки до зимового періоду часу, прибирання міста, розписали, де будемо чистити. Є великі проблеми з закупівлею солі, адже основна сіль, яка закуповувалася для очистки вулиць, частково тротуарів, вона приходила з Бахмута. Зараз є проблема, ціна зросла у 6 раз, ну і це немалі кошти. Тому маємо запас 3000 тонн. Цього вистачить, якщо зима буде більш-менш, але потрібно шукати, ми шукаємо варіанти додати ще запаси для того, щоб цю зиму пережити, щоб вулиці більш-менш прибиралися і були проїзними в місті Івано-Франківську. Також, користуючись нагодою, хотів би сьогодні сказати про роботу наших навчальних закладів. Зараз ще поки що не працює 3 школи і 8 дитячих садочків з різних причин. В основному це причини з укриттями, тому що комісія повинна дати дозвіл, а комісія надає тільки, коли є певні укриття. Також по деяких дитячих садочках проводимо додаткові роботи, щоб збільшити кількість місць для дітей. Так як ми казали, ми будемо старатися всіх бажаючих, всіх, хто хочуть віддати свою дитину незалежності, чи працює, чи не працює, взяти до дитячих садочків. Але це така дуже кропітка робота, непроста робота. Ще одна з проблем те, що, ну, наприклад, блоки, які ми закуповуємо, казначейство може блокувати по 2-3, а то цілий місяць часу, не проплативши ті чи інші матеріали. Це теж є певна проблема, але
надіюся, що з 1 жовтня ми приймемо більшість всіх бажаючих дітей, які хочуть потрапити в дитячі садочки. По школах теж ми працюємо, щоб ті 3 школи відкрилися поступово. Ну і поступово збільшується кількість дітей, які вчаться в офлайн режимі. Станом на сьогодні вже 48,5% дітей вчиться в офлайн режимі. Це є непоганий показник, як для міських шкіл. Але будемо намагатися старатися, щоб цей показник збільшувався. Але основне також при цьому зберегти безпеку. Ще одне питання, яке мені задавали про 23-ю школу, то буквально найближчими часами ми її вирішуємо, діти будуть харчуватися. Не буду вдаватися в подробиці, бо хто розуміє про проблему 23-ї школи, знає, яка там є проблематика, але діти в 23-й школі теж будуть харчуватися повноцінно, нормально. І наступний вівторок ми заслухаємо питання про відповідний харчування дітей у наших закладах освіти. А також декілька слів про певні питання благоустрою. Місто не зупиняється. Розумію, дуже багато скарг приходить, той двір, та вулиця, але зрозумійте, що сьогодні є великі браки ресурсів і можливості фінансувати ті чи інші роботи. Тому роботи робляться, але не так, як би, можливо, мені хотілося, чи в дворах, чи якийсь певний поточний ремонт доріг. Ну, але все-таки близько 30 об'єктів зараз Івано-Франківську є в роботі. Це або міжбудинкові двори, або поточний ремонт доріг, і ми цю роботу продовжуємо. Також була проблематика з дахами. Ми по всіх дахах теж провели нараду і попробуємо там, де її можна поточним ремонтом підремонтуємо, там, де потрібен капітальний ремонт дахів, то, будь ласка, тут потрібно все-таки співфінансування і бажання мешканців, тому що проблему поточним ремонтом не завжди можна вирішити, потрібно капітальний ремонт дахів, і ми готові частково співфінансувати ці роботи. Також нагадую людям, які переходять на індивідуальне опалення, не зволікати. Дуже важливо зараз отримати допомогу від міста. Ми надаємо допомогу в мікрорайоні СТЕК, а також для людей пільгових категорій, для того, щоб ви отримали допомогу і перейшли на індивідуальне опалення. Є, звісно, проблематика з газовиками, і це велика проблематика, тому що, як би не крути, газовик є монополіст, і власники є олігархи, і не дуже вони хочуть сприяти людям, але ми стараємося по кожному будинку пропрацьовувати той чи інший варіант. Також нагадую, відновився прийом громадян, і, будь ласка, записуйтеся. Ми будемо його робити більш-менш частіше, для того, щоб кожен мешканець, який має питання, не задає це питання в прямих ефірах, міг прийти і поспілкуватися з владою, зокрема, особисто зі мною. Я відкритий до спілкування. Єдине, що не будемо вказувати місце, дату, а будемо телефонувати, запрошувати на ту чи іншу конкретну дату. Тому записуйтесь на особистий прийом громадян. Ну і на завершення ще раз вітаю з Великим Святом, Різдвом Пресвятої Богородиці. Буду інформувати далі про новини міста Івано-Франківська. Ще раз підтримайте Збройні Сили України, волонтерте, передайте посилку через логістичний центр. Все буде Україна, слава Україні!